Військовослужбовець Тарас Сасовський у Луцькому центрі реабілітації готується до протезування ніг. Тарас – лучанин, йому 43. До війська пішов у перші дні повномасштабного вторгнення. Проживаємо якраз біля аеродрому, коли почалися ці всі вибухи. Ну, я зрозумів, що це вже почалась повномасштабна війна. Тоді швиденько дітей ми зібрали, відправили їх в Польщу, потім повернулися. Вже 26-го вранці я зібрав рюкзак і поїхав в частину. Я розумів, що просто по-інакшому я не зможу. У цивільному житті багато років працював у Польщі. Згодом організував власний бізнес, розповідає боєць. Займався паверліфтингом. Військового ж досвіду не мав. На службі Тарас став стрільцем, потім кулеметником, командиром відділення гранатометників. Розказує про бойовий досвід. Перший тиждень ти ще не розумієш, що відбувається, ну, умовно кажучи, ти ще до цього всього звикаєш. А потім ти вже відрізняєш прильот від виходу, оце все починається вже такий маленький досвід, але він з кожним виходом, з кожним боєм він зростає. Вже ти потім стаєш такий волк. Військовослужбовець показує одну з позицій під Бахмутом. Офіс в стилі open air. Екофрендлі матеріали. Гарний дизайн. Як ви кажете, ласкаво просимо. Ти береш саме необхідне. Там якась там пляшка води, умовно кажучи, якісь там пару снікерсів, БК. БК ніколи не буває багато. Ти береш чим побільше, бо не знаєш, може сьогодні буде спокійно, а можливо буде трошки гаряче. Це в нас школа. Село Калинівка, Бахмутський район. Ось всю школу завітав руський мір. Ви знаєте, друзі, я багато чого в житті бачив, але це вражає. Ну це прощення не буде ніколи. Як бійці намагаються відновитися у зоні бойових дій, розповідає. Перше – це сон. Ти стараєшся виспатися при першій, ліпшій нагоді. Друге, це якось відволіктися, просто перегрузитися, це там хто читає якусь літературу. Спілкування також з родиною, коли це є, там є можливість, є інтернет, ти спілкуєшся, ти підзаряджаєшся, ти якось їх заспокоїш, бо для них кожен твій дзвінок чи смс-ка це просто. Я скажу, воювати легше, ніж чекати. Поранення отримав у бою під Бахмутом. Був мінометний обстріл. Ми були на позиціях і почали намагатись штурмувати наші позиції, почалось там стрілковий бій. Виносили мене десь порядка 3 годин, тому що це було також під обстрілами. Дякуючи їм, дякуючи Господу Богу, мене винесли, завезли в лікарні, я вижив. Український воїн, він не байдужий. Ну, я прийшов, щоб там заробити гроші, там чи ще з якихось там моментів, чи перечекати, пересидіти. Ну, можливо, просто на нулі таких немає, я не знаю. Але байдужих я там не бачив. Всі розуміли, чого ми тут, що ми тут робимо. Тарас каже, після реабілітації чекає на поїздку до Львова на протезування ніг. Потім планує продовжити службу. Говорить, може бути інструктором і передавати здобутий на війні досвід. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.